Упродовж вересня та жовтня Росія активно атакує територію України іранськими дронами «Камікадзе» «Шахет-136». Цілями стали об'єкти енергетичної інфраструктури. Як повідомляє ізраїльське видання «Дебка», Ізраїль надав Україні систему знищення дронів «Смарт-шутер». Ця система працює за принципом «один постріл, один удар» та управляється штучним інтелектом. Напередодні, попри заперечення підсанкційного Ірану, президент Ізраїлю Іцхак Герцог під час свого візиту до США надав докази, що окупанти атакують Україну саме іранськими безпілотниками. Він продемонстрував зображення дронів «Камікадзе» «Шахет-136», підготовлених до запуску під час військових навчань в Ірані в грудні 2021 року. На іншій фотографії – такий самий тип безпілотника, збитого під час війни в Україні. Світлини корпусу і моторів збитих в Україні дронів доводять, що Іран продає свої безпілотники Росії для війни проти України. Так, я думаю, що це не підтримка України як така, а це просто інтереси України і Ізраїля в даній ситуації співпали. Це означає, що ізраїльтянам також потрібні докази про експансіонізм іранців, про ці дрони, для того, щоб переконати американців не підписувати з іранцями жодних угод, не повертатися до ядерної угоди і тому подібне. І в рамках от саме цих зусиль іранські дрони, які атакують українські, вони знадобилися ізраїльтянам, вони їх використовують. В принципі, це добре все, тут немає ніяких моментів, тому що якщо інтереси співпадають, це лише треба вітати. Наскільки те, що ізраїльтяни щось там передали Україні, мені здається, що це поки що зарано говорити. Принаймні, президент підтвердив лише співпрацю між розвідками. Керівник української військової розвідки Кирило Буданов вважає, що Росія вже використовує так званий недоторканий запас. У ворога залишилося 13% іскандерів, а калібрів ТХ-101, Х-555 – 43 і 45% відповідно. Тож, за даними західних ЗМІ, Іран зможе надати Росії, окрім дронів «Камікадзе», ракети класу «Земля-Земля». Я можу сказати, що ці ракети, балістичні ракети так звані, вони мають траєкторію, коли саме балісти, да? Тобто вони взлітають високо в стратосферу, потім також падають стрімко на ціль. Проблема балістичних ракет, що їх важко збивати. Ну, в принципі, можна збивати, але наявними українським озброєнням важко збивати. Тому, власне, нам швидко треба перезброїтися, швидко треба нові засоби ПРО і в першу чергу саме ПРО, для того, щоб убезпечитися від цієї зброї. Ну, він відправляє не лише Росії, він відправляє і іншим країнам, ну, наприклад, своїм союзникам на Близькому Сході, той же самий, в тій же самій Сирії, в тій же самому Ємені, і такі ж самі шахеди падають або б'ють по об'єктах інфраструктури Саудовської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів. Але це розглядалося скоріше як такі регіональні справи, а зараз, звісно, вони пішли далі, і постачання цих дронів Росії – це новий етап, так би мовити, іранського втручання не лише експансії, не лише на Близькому Сході, але й вже в Східній Європі. Питання, як так вдалося, воно просте і складне одночасно. Тому що якщо у вас є певні ресурси, а ці ресурси у іранців з'явилися в зв'язку з тим, що вони в 2015 році підписали ядерну угоду, то ці ресурси ви можете відповідно спрямувати як на мирні цілі, так і на цілі, пов'язані з експансією.
Іранці, от, всі ті ресурси, які вивільнилися в зв'язку з дозволом продавати нафту, в зв'язку з розмороженням ресурсів 2015 року, вони їх спрямували саме на озброєння, спрямували прямо саме на вироблення дронів, вироблення ракет. Про це попереджали експерти, ну, але вважалося, що головним тут є недопущення розробки ядерної зброї Іраном, і Іран шантажував всіх саме цією обставиною, намагаючись, власне, камуфлюючи свою експансію і свої наміри к експансії от цієї загрози. Є декілька версій, я не буду оригінальний, я скажу, що головне, що вони пообіцяли за гроші. Але не тільки і політичний захист Ірану в міжнародних організаціях, в першу чергу в Раді безпеки ООН. Третє, це, по суті, вони передали Ірану всі бразди правління в Сирії. І, можливо, мова йде про переозброєння Ірану, наприклад, російськими сучасними літаками. Ну, це як такий проєкт на майбутнє. Ну, розмови про те, що там росіяни передали технології ядерної бомби Ірану, я вважаю, що несерйозними, тому що іранці мають ці технології. Росія з Іраном проробила певний алгоритм, як захищатися від обвинувачень. І ми цей алгоритм зараз бачимо, що Іран спростовує взагалі причетність до тих дронів. Кажучи, що це російський, я припускаю цілком, що частина цих дронів приходить в Росію в розібраному вигляді. І вже безпосередньо в Росії вони дозбираються, да? Тобто складаються. І от на думку цих всіх панів, це буде підставою вважати, що ці дрони не іранські, а російські, наприклад. Да? От такий аргумент. Ну і можливо, а з іншого боку, всі знають принцип попільнички, коли останнє слово підтвердження чи не підтвердження в того чи іншого факту залежить від, ну, від тієї особи або організації, яка це здійснила. Тобто, якщо ви берете на себе відповідальність, значить вже це остаточно підтверджується, да, що це ваші там зброї, ваш теракт і тому подібне. Якщо не берете на себе відповідальність, відповідно, ну, ніхто особливо не всі здогадуються, але остаточного рішення не приймається, ну, через те, що от наявні в Раді безпеки ООН наявні сили, які можуть заблокувати будь-яке рішення, яке призведе до відповідних санкцій.